Дезінфектор Володимир Кучер оприскує ділянку парку за допомогою акумуляторного оприскувача. Чоловік каже, за один раз розпилює 16 літрів розчину. Це розпилювач пушечного типу. Насос ззаді в мене подає робочу суміш під великим тиском. Тут є спеціальний вентилятор, який працює на акумуляторі і роздуває, щоб взяти більшу площу і зменшити розхід робочої суміші. Для обробки трави, кущів і дерев використовують препарат, який вбиває кліщів, каже директор підприємства «Профілактична дезінфекція» Ігор М'яковський. Препарат якісний, допущений, має сертифікати відповідності. Також він витримує і заміну погодних умов атмосферних. Тобто, якщо, наприклад, відбудеться витримка, час експозиції 2-3 години, тому опади і не страшні. Бачимо сьогодні можливі опади, але сподіваємося, що ми витримаємо час експозиції і все пройде гаразд. Якщо у випадку дощу певні ділянки бар'єрні будуть проведені повторно. Тернополянин Роман Воробйов каже, його двічі кусав інфікований кліщ. Розповідає, після обстеження медики діагностували хворобу Лайма. Я був обережним, я брав всі мазі на руки, на кінцівки, на шию, на ноги, але очевидь, він в волосі був знайдений. Я його відніс не через день, а через кілька днів. І вона казала, що це дуже важливо принести якомога швидше, тому що якщо він справді заражений, то можна обійтися курсом антибіотиків. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, від початку року в центрі провели близько 170 досліджень кліщів. На сьогодні десь приблизно 30% дослідження кліщів знятих людей є позитивними на борелії. Якщо на вас напав кліщ, і незалежно від того, чи ви його саме видавали, чи звернулися десь за медичною допомогою, ви маєте звернутися як мінімум до свого сімейного лікаря. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.